Друзі мої найдорожчі, і ви вороги, ви були уважними, коли я підбивала підсумки щодо закладу Якіторія у місті Харків. І пам'ятаєте, я казала, що якщо заклад не виправиться, а саме на глечиках і соєвим соусом не з'явиться капелюшків і не причепуриться сама Якіторія, тоді я буду змушена відправити таємного покупця. Отже, час настав, бо після знімання в інтернеті з'явилися схвильовані відгуки самих мешканців міста Харків. Ви здивувалися, чому ревізор нагородив заклад Якіторія. Ви здивувалися, а я хочу переконатися. Дозвольте відрекомендувати вам таємного покупця, дуже близьку мені людину, особливо близьку і найріднішу. Вона дорога і вам. Привіт. Привіт. Це Анна Жижа. Це не просто найстильніша ведуча нових в Україні. Це шеф-редактор програми «Ревізор» і людина, який наразі, Аня, тільки тобі можу довірити цю місію. Що робити? Отже, їдь в місто Харків, знайди на центральній вулиці заклад Якіторія і проведи самостійно ревізію. А саме, зверни увагу на чистоту цього закладу і особисто для мене перевір, чи покрили вони дашечками соєвий соус. На столах, так? На столах знайдеш. І буде, чи люди посміхаються, чи все добре, чи тарганини вибігають тобі на зустріч замість хостес. На кухню заходити? Будь ласка, зайди на кухню, ти як журналіст маєш на це право, і подивися нейтральним поглядом. Ти і я, ми одне ціле, адже ми робимо одну програму. Добре, на кухні я зверну увагу на витяжки і на плитку. Витяжки, плитка, холодильник, подивися пильніше, морозильні свіже камери. М'ясо. Пошукай свіже м'ясо, вони обіцяли привезти свіже м'ясо. Риба не обов'язково, адже вона може бути замороженою в силу того, що її привозять з інших країн. М'ясо має бути свіже. Кухня, витяжки, свіже м'ясо, столики, глечики з соєвим соусом, посмішки людей, здивування. Розкажи, подивися. Ну, з Богом. Ось тобі мої рукавички. Добре, все зроблю. Я дуже хвилююсь. Будь об'єктивною, такою, якою ти є завжди. Не хвилюйся. Дякую за повноваження. От, поки не забула, поки ти не поїхала, я передаю тобі повноваження забрати нагороду у разі, якщо заклад не пройде твою повторну ревізію. Чула? Всі. От, я маю повноваження. З Богом. Не хвилююся, все буде добре і не бійся, я тебе не підсиджу. Тільки попробуй. Щасливо. Дякую.